Це Ганна Брич, власниця пекарні, яка вже протягом 21 року забезпечує хлібобулочними виробами населення, що перебуває у скруті, і дітей, які позбавлені батьківського піклування. Поміч допоміжна, якщо того потребує, чи в районі якісь потреби, чи в селі. Акція проходить у нас дітям-сиротам, напівсиротам, інвалідам, одиноким престарілим. Зараз приєднані до списків діти, батьки яких у воєнних діях. Цих діточок досить много, 73. Свою благодійну справу жінка розпочала ще у 2003 році, коли її син потрапив у ДТП, у який ледь не втратив життя. Тоді пані Ганна заприсяглася, якщо її дитина виживе, присвятить себе добрим справам. Із судьби життя. 2.06.2000 року у нас сталася сімейна трагедія, попав у аварію старший син. Від Рівного 20 кілометрів, будучи в лікарні, душа просила життя йому. І появилася в душі обіцянка така, що з Божою помочою, якщо він буде жити, ми маємо допомагати дітям-сиротам, напівсиротам, інвалідам. 18 грудня у нас призначена була акція на 25 грудня, на неділю. Він уже приготував ялинку, атрибути до святкування акції. Ну і так все сталося. У пекарні печуть хліб, булочки та інші смаколики, які потім розвозять у сільські ради, де представники органів місцевого самоврядування роздають їх громадянам. Також потребуючі можуть особисто відвідати пекарню та, як зазначає жінка, не підуть з пустими руками. Списки дає сільська рада, завірена. Приходили соціальні співробітники сільської ради, бо практично ми не знаємо, чи ти Іванов, чи ти Петров, хто ти. Останні роки в зв'язку з ковідом, в зв'язку з цими карантинами, ми передаємо по списках, вони нам дають списки сільської ради по накладній, по кількості, і акцію проводять на території сільської ради. Та після смерті сина справи пані Ганни продовжує жити. Донині жінка пече хліб, у кожен свій виріб вкладає частинку любові, материнської ласки та доброти. Уже 8 років, ну все рівно ми акції продовжуємо робити з Божою помочою. Кілько мож творити добро, сіяти мир і добро. І надіятися на все добре, лиш би треба миру, закінчення війни, спокою. Пекарня пані Ганни обслуговує майже всі громади колишнього Єршавського району. З початком війни хлібом забезпечували і місця компактного проживання переселених українців. Ми їх забезпечували безкоштовно, по повній, як кажуть, споживанню хліба, ми їх забезпечували. Інколи кнедлики предлагали, як кажуть, дзвонили, що не варіть другої, а до кнедлика там зробіть. Опікуються і церковними громадами. Опікуємося монастирем Дубрівським, у них потреба 7 чорного хліба, 7 білого, 20 рогалика. Теж опікуємося, чогось так по душі. Незважаючи на всі важкі виклики долі, жінка не втратила віри в добро та дарує його кожному, хто потребує турботи та піклування.